сьогодні 83-ті роковини трагедії Бабиного Яру. Дякую за те, що у нас є можливість сьогодні зібратися. Дякую шановним рабинам, дякую всім дипломатичним представникам за те, що ви сьогодні з нами і підтримуєте історію чи трагедію. Ми не можемо забувати про такі часи страшні фашизму, нацизму, повинні про це нагадувати всім, згадувати не тільки в Україні, а нагадувати всім, хто за кордонами нашої держави, що такі страшні часи не можуть повернутися знову. І я хочу подякувати за цю підтримку, за це згадування, за шанування. І хотів би подякувати за великий внесок всім країнам-союзникам і за великий внесок в перемогу над фашизмом єврейського народу. Дякую. Слава Україні! Thank you.